Доброго ранку, в студії Оксана Туз. Запровадити єдині правила фінансування з міського бюджету капітальних ремонтів багатоквартирних будинків, де створене об'єднання співвласників, та тих, де його досі нема. З такою вимогою прийшли на сесію Рівнеради члени ради голів ОСББ міста. За їхньою інформацією, частина будинків Рівного, де об'єднання співвласників досі не створене, 100% коштів на капітальний ремонт отримують із бюджету. У той час, як ремонт будинків з ОСББ відбувається на умовах співфінансування, коли мешканці самі повинні зібрати 30% від потрібної суми. Депутатів члени ради голів ОСББ звинуватили у тому, що ті таким чином намагаються отримати прихильність виборців. На нашу думку, депутати вводять людей в оману перед черговими виборами та здійснюють підкуп через адміністративний ресурс міського бюджету. Такі депутати зазвичай обіцяють провести в будинках поліпшення умов проживання або відремонтувати асфальтне покриття на дворових чи міждворових територіях. Ми наполягаємо та підкреслюємо, що співвласники багатоквартирних будинків міста Рівного рівні в своїх правах та обов'язках, незалежно від того, створено ОСББ чи ні. Міська рада і депутати сприяють ОСББ. Друга річ – це те, що ви зараз берете як чуть ли не тезу. Це річ, яка є не системна, а виключення з правила. Третя річ – для того, щоб звинувачувати Рівнераду в якійсь необ'єктивності, чи як ви там пишете такі достатньо жорсткі вирази, там якась гречка чи щось інше, розберіться, будь ласка, в ситуації, тому що ви зараз дивитеся з своєї точки зору. А отут от протягом року не раз звучали тези, що міська влада і депутати занадто сильно допомагають ОСББ. Ми розробляємо одну єдину програму для всіх будинків, де буде очевидна перевага ОСББ. Фінансова, перше. І ця програма вступить з наступного року. В Острозі тривають навчання керівників відділів превенції Національної поліції. Під час триденного тренінгу вони мають визначити алгоритми, за якими далі працюватимуть. Превентивники, нагадаємо, забезпечують публічний порядок, безпеку дорожнього руху та слідкують за дотриманням прав людини. Загалом в Україні є майже 1000 груп реагування. На Рівненщині таких 38. Ми могли в будь-якому нашому виші провести ці заняття або в будь-якому обласному главку поліції, але ми прийняли рішення саме тут, на Острозькій землі, тому що особисто мене вразила лекція, яка я вислухав 2 роки назад, щодо історії України, щодо автентичності української землі, щодо тут розпочинались великі започаткування незалежності України. Специфіка області нам не дозволяє запускати повністю всі. У нас є проблеми з бурштином, у нас є проблеми з відпустками, з лікарняними. І тому ми кожного дня випускаємо 30 груп реагування, це на 17 районів. Цифра, в принципі, достатня, ми справляємося з покладеними задачами. Дві вистави та концерт зразкового ансамблю сучасного танцю «Лайт» чекають сьогодні на Рівняну палаці дітей та молоді. Тут о 18-й годині відбудеться відкриття та урочиста посвята учасників 23-го благодійного марафону «З вірою в майбутнє». Марафон триватиме до 29 квітня. Впродовж цього часу гості ПДМу зможуть побувати на концертах, виставах, літературних фестивалях та презентаціях. Завершить благодійний марафон «Етноколо», де відбудуться майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва, виступи фольклорних гуртів Рівненщини, Хмельницького та Польщі. Зібрані під час марафону кошти будуть передані на лікування вихованців ПДМу Олегу Критюку та Марії Кушнір. Отримують адресну допомогу на лікування і діти онкогематологічного відділення Рівненської дитячої обласної лікарні. Будь-яка підтримка, завжди вона приємна і завжди от в дитини створюється така от атмосфера в душі, що її підтримують. Неважливо, хтось словом, хтось ділом, хтось грошима, хтось якимись подарунками. І тому дуже важливо, щоб от мешканці міста наші були в курсі тих подій, які відбуваються в місті. І, зокрема, цей благодійний марафон – це зразок такого, що ми можемо об'єднатися і підтримати наших дітей. –
Золоту медаль чемпіонату України з важкої атлетики серед юнаків та дівчат віком до 13 років виборов здолбунівчанин Максим Демчишин. На змаганнях, які цього тижня завершилися у місті Славутич на Київщині, у ваговій категорії 50 кілограмів спортсмен став першим у поштовху та ривку. За сумою двоборства Максиму Демчишину підкорилася вага 151 кілограм. Підготував спортсмена тренер Дмитро Марчук. Наразі це все. З вами була Оксана Тус. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини.